Марія, зважаючи на твою любов до фешн-індустрії, до українських і не тільки українських дизайнерів, можу припустити, що у твоєї доньки Нани, якій вже майже 12, вже є ці перші прояви любові до фешн. І на вот эти дві суперкутюрні Тьєрі Мюглєр штуки, вона сказала: «Мама, що ти там прячеш? Деньги? Що це за кучки?» Вот он и ответ. Тобто Нана жодного разу не просила тебе придбати підбори, рожеві сукні і все, що люблять дівчата, це не про Нану. Ні, бомбери, джинси, кепки, футболки з дурацькими надписями і очень-очень много кет. Зараз, зважаючи на те, що не вийшло відірватися на Нані, народився Олександр. Маленький пупс, йому можна купувати одяг і його як ляльку одягати. Відривайся на цьому. Ти знаєш, ні, він вдома. Він у нас не світський персонаж, виходів не любить, категорично проти. Тому вдома він в основному в якійсь дуже комфортній одежді. Ну да, із каких-то дуже правильних 100% хлопків і так далі, я все-таки більше за здоров'я, ніж за показуху. Олександру тільки-но виповнився рік. Як святкували рік Олександру? З артистами? Да-да-да, з медведями. Ні, ми праздновали сім'єю нашою, вчетвером приїхала моя мама. Я заказала торт дуже симпатичний Олександрику, і утром привезли шари. Він страшно їх испугався і заплакав. Він не зрозумів, отакі приблизно, тільки різноцвітні. Він вже чуть-чуть обалдел, що це таке. І вечором ми тихо, мирно, дав йому хлібну паличку в честь праздника. Він любить гризти ці хлібні всякі соломки. Він сидів, її гриз. А ми как-то его так поздравляли. Без. Но этот праздник мы больше с Тимуром отмечали. Меня каждые там 2-3 часа, везде, где я была, ждал букет цветов. Ого! Тимур на перший день народження сина вирішив зробити тобі сюрпризи. Я была, он мне присылал цветы. А подарунок? Нет. Нет. Только цветы. І скільки букетів таких ти нарахувала за день? Ну, щоб 5 було букетів, Це на роботі, в студії, в перукарні. Встреча була, потім я побіжала перекусити в кафе між встречами. Він там оказався, теж приніс мені букет. Я, собственно, першу годовщину Олександрика запомню вот этим, конечно.